23% українців готові терпіти труднощі заради реформ та покращення добробуту. Також відсутнє і тотальне розчарування якості життя. Такі результати соціологічного опитування серед населення. Експерти, окрім цього, відзначають і готовність людей знову йти на вибори в разі їхнього призначення. Кількість українців за та проти приблизно однакова. Сказати пополам розійшлись, але тим не менше. Да, считають 42,3%. Из них точно, да, сказали 23%, скорее, да, 19,3%. Не нужно проводить парламентские выборы, считают 46,2%. Из них скорее нет 17,9%. Точно ні, 28,3. Незважаючи на високий рівень недовіри і несхвалення роботи основних інститутів влади, рейтинг президента Петра Порошенка залишається найвищим серед політиків – понад 17%. Крім того, соціологи звернули увагу, що 6 політичних сил – Народний фронт, Відродження, Народний контроль, Аграрна партія, Наш край і Демальянс – мають однакові позиції, доволі низькі. Серед цих 6 політичних сил – совершенно разнонаправлені партії, які популістською где-то риторику, и проукраинскую, и откровенно националистическую риторику исповедуют. И поэтому вот главный вызов власти сейчас – это найти национальный консенсус, то есть найти какую-то общую платформу, которая бы объединила все, которая объединила большую часть общества. Найбільше українці довіряють волонтерам та армії. Це понад 71% опитаних. Аутсайдери – суди та прокуратура – 89%. Соціологічне дослідження провели у лютому серед 2000 респондентів майже у всіх куточках країни, за винятком окупованих.